За замах на вбивство – за грати. 7 вересня до Прилуцького відділу поліції надійшло повідомлення зі Срібнянської громади. 44-річний чоловік намагався вбити ножем свою 60-річну сусідку. За викликом негайно прибула група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група райвідділу та співробітники кримінальної поліції. З місця події правоохоронці вилучили знаряддя злочину, ніж інші речові докази. Все направили на експертизу, затримали поліцейський і нападника. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він зізнався правоохоронцям, що вже давно має на сусідку образу і в такий спосіб вирішив позбавити її життя. Слідчий розпочав кримінальне провадження за статтею 15 та частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Процесуальне керівництво за справою здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Триває досудове розслідування.